Майже 3,5 тисячі мешканців області брали участь у війні в Афганістані. Ігор Поліщук – один з них. На війні пробув 2 роки. Полк, в якому служив чоловік, захищав дорогу до Кабулу. Саме по ній у столицю Афганістану доставляли продукти харчування та паливно-горючі матеріали. Тепер Ігор Поліщук очолює Хмельницьку районну організацію ветеранів Афганістану. Спілка дбає не лише про воїнів-інтернаціоналістів краю, а й про батьків загиблих у боях солдатів. Таких у нашому районі 3. 7 загиблих у нас є, то 2 сім'ї загиблих залишилося мами. Ми будемо їх відвідувати напередодні. Завтра ми їх їдемо. Це село Мартинівка, Кукуруза, Надія Гнатівна і село Везденьки, Батурко, Галина Пилипівна. Ми будемо їх відвідувати, ми кожного року їх відвідуємо, могили, обелиски загиблих, тому що це наша біль наших батьків, дружин, братів і всього народу. Героїв, для яких словосполучення «інтернаціональний обов'язок не пусте», сьогодні вшанували у Хмельницькому районному будинку культури. Щоб вони завжди були здорові, щоб вони завжди допомагали нам в районі разом працювати і щоб вирішувати всі оці питання, які перед нами стоять. А від них ще багато залежить, вони хлопці всі в силі. І завжди всі розумні, дуже гарно ми з ними співпрацюємо. Також з вітальним словом до воїнів-афганців звернувся Микола Приступа. А сказати йому є що. Адже сам пройшов цю війну і про проблеми інтернаціоналістів знає не з чуток. Як би що не писали, ми виконували наказ батьківщини. Наказ тодішнього радянського керівництва, яке направило нас в Афганістан виконувати інтернаціональний обов'язок. І нам немає чого соромитись ні перед своїми людьми, ні перед афганськими жителями. На святковому концерті присутніх у залі воїнів-інтернаціоналістів вітали районні та обласні чиновники, представники Хмельницької обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану та помічник народного депутата Сергія Лабазюка. Нагороджували бійців неоголошеної війни відзнаками, почесними грамотами, подяками та цінними подарунками. Афганці, в свою чергу, не залишились в боргу та, крім слів щирої подяки своїм благодійникам, вручили відзнаки від Хмельницької районної організації ветеранів Афганістану. Молоде покоління про подвиг воїнів також пам'ятає та поважає його. Шануємо ваш подвиг, пам'ятаємо про тих, які ціною свого життя воювали у неоголошеній війні в Афганістані.